Доброго дня, з вами улюблена компанія «Електромотор». Сьогодні сезон 2020 року і перед вами новинка «Форте» помаранчевого кольору. Зараз нам Саша детальніше розповість, чому саме помаранчевий, що за новинка, ну і по всім характеристикам, деталям. Добрий день. Компанія «Електромотор». Ну, новинка є новинка, да. Чому помаранчевий, сам не розумію. Мабуть, повертаються до старих кольорів. Раніше, мабуть, тільки ж зубри, кентаври, вони були помаранчеві, починались, наскільки я пам'ятаю. Але чим дана моделька відрізняється від всіх інших, це у мотоблокі «Форте» вони зробили нову модель, яка називається Forte 1050 G-Diff, у котрої вже є диференціал. Тобто ми можемо окремо повернути, ну, повернути лівим і правим колесом. Це якби для роботи в ґрунті, для, не в ґрунті, а для роботи з навісним обладнанням дуже удобно. Тобто у нас завжди в старих, ну, раніше в мотоблоках було вал цільний і колеса заблоковані були. Зараз же ми можемо розблокувати окремо колесо від колеса, воно окремо розблоковується. Тобто тут якби так можете бачити. Мотоблок на місці розвертається без всіляких усилій і проблем. Ну, мабуть, це є така новинка в компанії, від компанії Forte, розблокування диференціала. Так, взагалі, це той же старий мотоблок, але у нас от додатково встановлені, ну, так сказати, редуктора допоміжні для розблокування колес. Ще фрези, да? Фрези, ну ні, фрези ті самі, вони теж розбірні йдуть. Тут секція 2-1-1. Тобто ви від 1,15 до 60 можете собі регулювати ширину вспашки землі. Двигун той самий, видозмінений повітряний фільтр з масляною ванною. Не знаю, тут по технічним характеристикам так указано, що додаткові фільтруючі елементи стоять. Ну, це краще. Якщо цьому вірить, то це краще. А так, той самий мотоблок, тільки оранжевого кольору. І взагалі почали, ну, у мотоблоки Forte, у бренда Forte, вийшла вся лінійка мотоблоків оранжевого кольору. Кажуть, не знаємо, це правда чи ні, але кажуть, що це більш якісні мотоблоки. Ми цього ще не провірили, ми, так скажемо, продаємо сторінку, красні, ну, а оранжеві покажуть себе, мабуть, в цьому, в нинішньому новому сезоні, як вони себе ведуть, да. Тобто можете налякатися, це оригінальний Forte. Так, це, але ну, з другого заводу в Китаї. Інший завод, просто інший виробник, тобто все оригінально. Да. На кого внешній похож, Саш? Внешне він похож, ну, мабуть, не дуже схожий, але наближається до мотоблоків Вейма. От в мотоблоків Вейма вже диференціали вони давненько були, і ті моделі. І, мабуть, конкуренція не дрімлє, так сказати. Мотоблоки Forte підбираються ближче. Поки що у мотоблоків Кентавр ми цього не бачили, цього модельного ряду, в них такого ще немає. Але і чим вони відрізняються від Вейма, у них цінова політика набагато дешевша, ніж мотоблоки Вейма. Але ж кажуть, що мотоблоки Вейма це вони виробляють тільки для Європи і взагалі на так сказати, мировий ринок. Ну, цього ми не знаємо. Так що телефонуйте в компанію «Електромотор», приїжджайте, щупайте, трогайте, дивіться все своїм взглядом, поглядом. Телефонуйте. Заводьте, да. Заводьте, тестуйте, все, провіряйте. Все, покажемо, все провіримо.